власне, про це поговоримо з Євгеном Рибчинським, політиком, народним депутатом 8-го скликання, кандидатом науки з державного управління. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю вас, вітаю все, шановне товариство. Дякую. Хотів би з вами поговорити про дружбу, дружбу народів, про так оспівану нашими українськими, в тому числі поетами, от, про той інтернаціоналізм, якому ми з вами виховувалися в радянських ще починаючи школах. От, чи варто сьогодні братися за таку різку, знову ж таки, зміну топонімів, назв, табличок? Чи варто це зараз міняти? Чи варто почекати, можливо, кінця війни і потім, уже, як то кажуть, на тверезу голову, на спокійне серце, от, на здоровий, втишений розум, не знаю, як завгодно, от, прийняти правильне рішення, як сказав один науковець, щоб років 80 до цього не повертатися? Ну, для того, щоб років 80 до цього не повертатися, треба саме зараз це і змінити, розумієте? І тоді мінімум 80 років ми не будемо, ні ми, ні наші діти, ні наші онуки не будуть до питання дружби між українцями і московитами повертатися. Ну, на балотах, звісно, з цього приводу вой величезний стоїть, що як же так, та Пушкіна, та за що? От, як ви вважаєте, варто залишити якусь частину, от, не знаю, російської класики, яку вони, росіяни, вважають класики, варто залишити Булгакова, киянина, але тим не менше, який дуже негативно відгукувався про українців, чи все ж таки вже всіх під одну гребінку? Ну, ви знаєте, для того, щоб потім розбиратися, треба зараз прийняти одне правильне рішення, на мою думку. Справа в тому, що всі ці письменники, починаючи з Толстого, це величезні, звичайно, постаті, там, Толстой, Достоєвський і так далі, але всі вони оспівували зовсім не наше буття, не українське. Це перше. Друге, те, що ми з вами вчили, наприклад, в школі, це Достоєвський, Раскольника, якщо пам'ятаєте, який вбив бабусю за гроші. За рубль. Так. Це якраз образ того самого рашиста, який ми побачили в Бучі, який ми побачили в Бородянці і так далі. Хіба мають бути у нас вулиці письменників, які оспівують, які підіймають такі теми і привчають нас до того, що такі люди можуть бути серед нас і їм ще треба прощати? Я думаю, що ні. Я думаю, що Достоєвського точно треба прибрати. Лев Толстой, при всій повазі до його літературних геніїв, він все одно оспівував далеко не Україну, а Російську імперію і російських імперців. Аушвіц лежить Балконський, дивиться на небо і бачить русське небо, розумієте? Ну, де Україна і де русське небо під Аушвіцом, розумієте? Тобто навіть Толстой показував росіян агресорами, загарбниками, людьми абсолютно не європейськими і так далі. Чи має бути місце Толстому, наприклад, на площах, вулицях Києва і інших міст? На мій погляд, ні. На полці, на книжній, безумовно, тому що знати світову класику потрібно, читати обов'язково. Був колись такий норвезький літератор, і він був, мені здається, ні, точно, він був нобелівським лауреатом, Кнут Гамсон. Ви знаєте, його позбавили Нобелівської премії вже після Другої світової війни, тільки тому, що він зачитувався Ніцше, він прийняв Гітлера і, так би мовити, не виражав ніякого супротиву. Тільки за це його вже позбавили Нобелівської премії. А ми говоримо про вулиці імені героїв країни-агресора. Ну, це неможливо. Це неможливо. І це треба змінювати прямо зараз. Інакше всі російські наративи в мирний час знову прийдуть на нашу землю. Ви дуже добре знайомі з, власне, українською естрадою, з цим естрадну, з культурним напрямком, культурним середовищем. І от що кинулося в вічі, що мені особисто, що дуже багато українців, які з тих чи інших
підстав чи, не знаю, життєвого вибору вибрали для себе Росію, які опинилися в Росії, живуть в Росії, працюють в Росії, вони про те, що відбувається в Україні, мовчать. Хоча до цього вони ніколи не подавали, як то кажуть, навіть вигляду, що Україна їм чужа, не знаю, що вони їм не подобаються, що вони її не приймають. А от якось так от само собою сталося, що тих, на кого ти не міг подумати, російськомовні, можливо, інколи навіть не патріотичні, виявилися насправді до глибини душі патріотами і не бояться про це говорити. А от ті, які от маскувалися, не знаю, так от опинилися чомусь там і навіть слова не подають. Дивіться, та сама Йолка відома, да, про яку багато зараз говорять, пишуть. От як такі парадокси взагалі можливі в нас? Я не знаю щодо самої Йолки, здається, вона взагалі з Ужгорода. Так, вона родом з Ужгорода, так, вона сама з Ужгорода. Нестор Шуфрич теж звідтіля, і це зовсім не змінює парадигму його життя, розумієте? Але я не можу казати, у мене моя невістка з Тячого, взагалі, з Закарпатська область, так. Патріотка однозначно. Я не можу всіх під одну гребінку мести. Але якщо ми говоримо про людей, які є публічними, які співають, яким даються державні ефіри, які за цей рахунок стають популярними, заробляють гроші, тут у мене дуже велике питання. І стосовно того, що, здавалося б, російськомовні стають патріотами, зрозумієте, рашисти прийшли від самого початку на абсолютно російськомовлі землі. Вони прийшли на Слобожанщину, яка здебільшого російськомовна. Вони прийшли на Чернігівщину, яка російськомовна. Вони прийшли в Маріуполь, який взагалі російськомовний. І вони не дивилися на те, якою мовою говорить українець. Їм абсолютно байдуже. Вони стали винищувати наш народ. І зараз це визнається усім світом геноцидом. Потихеньку визнається, а потім і буде визнано остаточно, я думаю, що ООН проголосує. Справа в тому, що важкі часи, вони завжди виявляють сильні особистості, слабеньких і взагалі зрадників. Зараз дуже важливий час для країни, і на мій погляд, те, що так проявляються люди, це дуже добре. Бо публіка, яка вірила співу там того чи іншого виконавця, далі не буде ходити на його концерт тільки тому, що у нього нульова емпатія до страждань українського народу. А звідки така імперська ненависть до українців? Ми з вами жили в радянські часи, ми бачили, власне, як от плекалася ця інтернаціональність, да, ця дружба інтернаціональна. От. Ми відчували десь оцю зверхність про російську до українців, що там хахли чуть ли не второсортне. Але тим не менше, на загал, то от, ніби якось і дружба така була. І от бачимо зараз таку люту ненависть. От звідки вона викликана, звідки вона взялася? Адже ми нічого цим росіянам поганого не зробили. Але виявляється, вони нас люто ненавидять. Передусім це пропаганда. Ці, вибачте, пропагандони, Соловйови, Сіманяни і решта, вони ж щоденно десятками годин промивають мізки росіян. І якщо у людей немає якоїсь побічної інформації, вони, звичайно, стають на ті позиції, які їм просто зверху спускаються з Кремля через оці от наративи телеканалів. Справа в тому, що ми з вами теж були жертвами таких самих радянських наративів. Це ж теж про братські народи, це ж наратив. В 32-33 році фактично росіяни знищили 6,5, як мінімум 6,5 мільйонів українців через Голодомор. В той час, коли в Україні були просто шалені, феноменальні врожаї, вони знищили. І потім поставили арку дружби України і Росії. Слухайте, це ж збочення. Це просто збочення. І те, що ми це все терпіли, і на все це просто не вистачало часу навіть звертати увагу. Сьогодні у нас вистачає часу, і я думаю, що не буде і іншого моменту, коли можна прийняти такі важливі, такі радикальні рішення, як сьогодні. Тому всі ці арки дружби,
всі ці вулиці Лермонтових, Пушкіних, Толстих треба прибирати. Звичайно, прибирати треба. Коротше, нехай це все йде за руським кораблем. Ну, як не дивно, так. Як не дивно, так, тому що це теж зброя в руках окупантів. Це мітки. Це мітки, це маркери руського міра. Абсолютно, абсолютно ви праві. Більше того, вони ж у всьому світі вихваляються своєю культурою. А тут вони показали вони не тільки свою культуру. Вони вбивають наших дітей, гвалтують наших жінок, вбивають наших братів і при тому всьому кажуть, у нас велика культура, у нас балет, у нас мистецтво, у нас література. І нібито не можна не погодитися, але треба не погоджуватися. Ми не сприймаємо їх літературу, ми не приймаємо їхній балет, і ми не хочемо бачити їхнє мистецтво. Нехай забираються з нашої землі. Євгена, дуже дякую вам. Спасибі, як завжди, в десяточку. До побачення. Був з нами Євген Рибчинський, політик, народний депутат 8-го скликання, кандидат науки з державного управління.